Унікальні наукові випробування розпочали на Прикарпатті. Місцеві газовики спільно із вченими з Інституту газу Національної академії наук взялися досліджувати використання суміші водню у побуті. Наразі це вже другий етап проєкту, який має на меті зменшити споживання природного газу. Газовий котел, колонка, плита, конвектор – все як на звичайній кухні, та насправді тут проводять небезпечний експеримент. Замість газу у труби запустять водень. Усе задля того, аби визначити, наскільки ефективно працюватиме обладнання з допомогою цього ресурсу. В ході цих випробувань концентрація водню буде збільшуватись від 5 і аж до 50%. Фахівці наші за допомогою приладів діагностики та контролю будуть знімати показники ефективності їхньої роботи. От оцей котел, в нього навантаження максимальне 24 кВт. І ми випробуємо, от початок, працюємо на природному газі, регулюючи навантаження. 5, 10, 15, 20 і максимально 24 кВт. Після цього виключаємо природний газ і починаємо спалювати суміші. Суміш 5, 10%, 20% і навіть більше. Тобто нас цікавить, яка ситуація буде далі. Використання суміші водню у побуті досліджують газовики спільно з профільними науковцями. Наразі це вже другий етап проекту. Під час першого випробовували водним газові мережі на спеціально переобладнаному полігоні в Богородчанах. Чим унікальний цей експеримент? Він є унікальний тим, що тут, на даному полігоні, зібрано переважна більшість і номенклатура як обладнання, так і різного газорегулюючого обладнання, яке використовується в наших газорозподільних системах цілої України. У результаті випробувань мають встановити, наскільки ефективно працюють прилади на водні та як впливає його використання на довкілля. Від цього і залежатиме, чи застосовуватимуть цей ресурс надалі і в якій концентрації. До речі, такі самі тести уже провели у Житомирській області. На черзі Волинська, Дніпропетровська та Харківська.